Домашній арешт за клопотанням прокурора продовжили Хасиду Шмуела Хумкохана з Великобританії, який збив на смерть на пішохідному переході 15-річну школярку до 30 березня 2019 року, а справу, по суті, так і не почали розглядати через хворобу адвоката підозрюваного. Запобіжний захід у вигляді домашнього арешту із застосуванням електронних засобів контролю строком на 2 місяці, заборонивши останньому цілодобово залишати місце свого фактичного проживання. У разі невиконання вищезазначених обов'язків до нього може бути застосовано більш жорсткий запобіжний захід. На нього може бути накладено грошове стягнення. В принципі, на даний момент, щоб не було його порушено його право на захист, ми погоджувалися на те, щоб було відкладено судове засідання. На даний момент матеріали справи містять дуже великий об'єм зібраних доказів. А що ми могли, ми на досудовому слідстві подали інформацію, залучили свідків. Необхідності додаткових доказів ми на даний момент не бачимо. Нагадаємо, після скоєння ДТП 17 вересня 2018 року у селі Нижнє Солотвино, ще на Ужгородщині, 22-річний іноземець втік з місця аварії та намагався перетнути кордон. Проте прикордонники КПП Тиса його затримали. Чоловіку загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 8 років. Мати загиблої дівчини вважає, справу затягують. Опять затягується і реально кожен прихід сюди для мене – це дуже величезний стрес, мені дуже важко, і реально я на таблетках для того, щоб я тут могла висидіти. Переживаю і те, що буде затягуватися, і те, що вони зможуть намотити щось, поки це все відтягується якоби, то може бути, не знаю. Я би хотіла, щоб воно швидко все рішилося, все розглянулося, і щоб він вже відповідав так, як положено. Розгляд справи перенесли на 14 годину 14 лютого 2019 року. Про результати засідання проінформуємо у черговому випуску новин.